Як будуть виплачувати зарплату ті підвищення нашим лікарям? Офіційне звернення, лист від Міністерства охорони здоров'я на місцеву владу, яке покликається на постанову Кабінету міністрів, на наказ Міністерства соціального захисту. Ви вже так заплутали, бюджету, що можна будь далі ласка, продовжувати. Будь ласка, в місцеву бюджету, правильно? Знайдіть гроші, змініть бюджет і виділіть гроші лікарям. Оце вони все роблять. Вони втікли від відповідальності. Ти зараз чув, як говорить заступник міністра? Виявляється, що правоохоронці мають право на основі рішення якогось місцевого чиновника ставити КПП. Це що сталося? Це повна узурпація влади. Ніхто не має права, окрім надзвичайного стану і воєнного стану, обмежувати права і свободи. Вони втікли від відповідальності. Сьогодні за боротьбу з коронавірусом не відповідає ніхто. Хіба, наприклад, заступник міністра охорони здоров'я, головний інфекційний лікар. Все, більше ніхто в Україні не відповідає. Ні президент, ні прем'єр, а прем'єр-міністр, кабінет міністрів, колективний орган. Він не відповідає. Тільки президент може брати персональну відповідальність. Вони втікли від відповідальності. Вони не хочуть вводити надзвичайний стан. Це в який час мирний можуть поставити КПП, обмежити виїзд-в'їзд у зв'язку з чим? А тому, що треба відкрити зразу Держрезерв і показати Україні, що там є. Що там є, а там нічого немає. Там, галяк, там все вкрали. Чому я запитувався за міністра? Будь ласка, кого будуть карати за підвищення цін? Якщо подивитися ціни в Польщі на продукти харчування і в Україні, катастрофа. До кінця місяця реально підняття цін на хліб від 10 до 20% вже гарантовано. Буде підняття вже на хліб навіть. Я вже не говорю на овочі. І знову запитання. А хто ж за це відповідає? А ніхто!